Цей інструмент розроблений для того, щоб повернути раціональність в український виборчий процес. Там можна ознайомитися з програмами кандидатів в зручному форматі, то по кожній є 22 позиції по різних сферах політики. Це, зокрема, Україна – ЄС, Україна – НАТО, різні блоки, соціально-економічний блок, геополітика, безпека і інші. Також можна пройти тест, де виборець може скласти власну програму і подивитися, наскільки вона співпадає з реальними позиціями реальних кандидатів. Ми підрахували для того, щоб дійсно усвідомлено до цього підійти, треба витратити на цей інструмент хвилин 15-20 для того, щоб якісно і змістовно ознайомитися з програмами кандидатів і з їхніми позиціями. Над цим працювали аналітики громадської організації «Центр ЄЄ». Позиції ми брали з офіційних програм ЦВК. Кандидатів, які кандидати подавали. Також ми надсилали штабам кандидатів, які теж могли або уточнити позиції, або чи ми просто питалися, чи ми правильно зрозуміли їхню позицію.